оцінюєте перший день слухань і коли можна чекати на рішення суду, тому що це вже слухання по суті? Ну, по-перше, дійсно, сьогодні дуже важливий для нас день. Це, по суті, кульмінація шестирічної роботи команди, юридичної команди Міністерства закордонних справ України, наших юридичних радників і всіх членів нашої делегації, кожен з яких вніс свій важливий внесок у спільну роботу. 6 років ця справа триває, і сьогодні дійсно почалися слухання справи по суті. Це перша справа України проти Росії у міжнародних судових інстанціях, яка дійшла до рівня розгляду справи по суті, on the merits. Тому це справді дуже важливо. Сьогодні, я думаю, ми поклали дуже хороший початок. Я думаю, що наша аргументація і наші факти, і те право, міжнародне право, яке ми застосовуємо, і ті аргументи, які ми наводимо, доводить силу нашої позиції стосовно аргументації щодо порушення Російською Федерацією 2 міжнародних договорів, а щодо яких цей позов, ця справа і відбувається, Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму і Міжнародної конвенції про боротьбу про заборону всіх форм расової дискримінації. Тому я думаю, що сьогодні ми поклали гарний початок. Міжнародне право на нашому боці. Ще раз скажу, що в нас чудова команда, ми кожному з членів цієї команди дякуємо за роботу. Щодо другої частини вашого запитання, звичайно, ми не можемо цього прогнозувати, тому що це залежить від міжнародного суду, від суддів, але вже те, що справа слухається по суті в досить такому хорошому швидкісному режимі, зважаючи на те, що була і пандемія, і ковід, і все решта, ми думаємо, що це важливо, і ми зі свого боку, з боку юридичної команди України, будемо продовжувати все робити для того, щоб і ця справа, і всі інші справи були завершені якомога швидше, безумовно, перемогою України. Тому що, коли ти щодня розумієш, що відбуваються такі речі, як обстріли наших міст, зокрема нашої столиці, як такі жахливі акти і злочини, як підрив Каховської ГЕС, то ми, безумовно, як українські юристи і громадяни України, будемо продовжувати робити все для того, щоб притягнути Російську Федерацію, найбільшого порушника міжнародного права в сучасному світі, до відповідальності. Власне, за те, що сталося сьогодні вранці, чи от планується, чи є думки щодо того, що, можливо, це теж може лягти в якусь з існуючих справ? Ну, справа в тому, що ви почули, напевно, в нашому сьогодні вступному стейтменті, в нашій вступній заяві, що ми внесли цей епізод, безумовно, в перелік тих речей, про які ми говорили, тому що на це неможливо не відреагувати, так? І тому ми, безумовно, як юридична команда, реагуємо на всі такі речі. А це, безумовно, і воєнний злочин, так? Зокрема, атака на об'єкт, що містить небезпечні сили. Це не просто критична інфраструктура, так? Це об'єкт, що містить небезпечні сили. Це воєнний злочин ще більшої, скажімо так, серйозності. Це жахливий, в тому числі, так і дія держави-терориста. Тому я думаю, що, безумовно, в рамках тих справ, які ми маємо в різних судових установах, зокрема, і цей епізод, він буде висвітлений, тому що це просто, напевно, одна з найбільш жахливих атак на об'єкти, що містять небезпечні сили, я думаю, за останні десятиліття, якщо ми беремо до уваги там різні регіони світу. Такого світ давно не бачив.